Волонтерка Лота Фінекам розповіла, чому вирішила взяти участь у проєкті. Ми волонтерська група, ми граємося з дітьми з ваших інтернатних закладів. Ми привезли багато речей, щоб розважати їх. І ми справді дуже щасливі, що можемо допомагати їм гарно проводити час разом тут. Тому ми тут, так, я насолоджуюся цим, справді. Серед розваг у таборі катання з гірки на мильній воді, бадмінтон і футбол. Дванадцятирічний Андрій Швець – учасник табору з Кременця. До нас приїхали волонтери, нам дуже цікаво. Вони проводять з нами дуже веселі ігри і нам дуже весело. Співорганізатор табору Андрій Назаренко розповів про співпрацю з волонтерами. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» вже 10-й рік поспіль проводить благодійний табір з голландськими волонтерами з міста Ахтервел і Лузден. Кошти вони збирають у себе в країні, в Нідерланді, під час різних благодійних ярмарок. І за ці кошти приїжджають і проводять табір для цих дітей. Також привозять з собою повністю всі спортивний інвентар, інструменти для проведення майстер-класів, ігр. І також вчать дітей іноземної мови. Діана Ярошенко, новини.